Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула, я командир підрозділу «Тера». Воюємо на Харківському напрямку у складі 3-го армійського корпусу під командуванням Андрія Білецького. Ви на каналі TerraOps, де ми показуємо вже 4-й рік, як за допомогою безпілотних технологій Україна протидіє російській агресії. Так багато часу пройшло, в мене уже в бороді навіть сиве волосся з'явилося, раніше не було. І 4 роки ми тримаємося завдяки вашій допомозі і підтримці. У нас тут уже взагалі тепло і ґрунти підсохли. Почали знову намагатися проводити штурмові дії з застосуванням бронетехніки. З часом я вам ці відео обов'язково покажу. А сьогодні я хочу довикладати класні зимові враження. Це останнє відео з зимовими враженнями. Більше я ними вас мучити не буду. І будемо з вами дивитися тільки найсвіжіше та найактуальніше. Але екіпажі дуже старалися, тому прошу вас подивитися, зацінити. Перед тим, як розпочати, традиційно хочу подякувати тим, хто нас всіх підтримує. Всі ці 4 надзвичайно важкі роки, особливо ця зима крайня була дуже важка. Всім, хто донатив, окремо дякую. Дякую нашим патронам на Патреоні, дякую нашим спонсорам на Ютубі. А для тих, хто хоче долучитися, надзвичайно важливий збір. Ми збираємо на нано-оптоволокно. Це отакі от котушки, які дозволяють дронам долітати попри будь-яку дію ворожого ребу. Вони встановлюються на ось такі FPV-дрони камікадзе, і з такою котушкою цей дрон долітає 100% і ламає будь-які плани. Ссылка на збір буде розміщена в описі до відео або за оцим QR-кодом. Друзі, донатьте підрозділу Тера, ставайте нашими спонсорами на YouTube та патронами на Патреоні. Якщо немає можливості донатити, то просто підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар, і про наш телеграм-канал @TerraOps не забувайте, там всі відео виходять без цензури. Поїхали! Для розминки звичайний Іван вирішив піти в туалет, але був спійманий без броні та зброї. -1. У цього непрошеного гостя ніби все з собою. Подивимось, чи допоможе це йому. Він починає бігти, в процесі чого спалює свого кінта, якого ми, до речі, не помітили зразу. І в останній момент все-таки використовує автомат. Проте не за призначенням. Відбувається повітряний підрив дрону і осколками накриває обох. І ще -2. Ви тільки зацініть, друзі, який у цього Івана довгий ствол у автомата. Схоже, він думав, це йому допоможе. Вдягнув маск-халат, можливо, уявляв себе снайпером чи ще якимось спецназівцем, але тільки ствол його могутнього автомата заплутується в дереві, кидок, і пілот ініціює повітряний підрив боєприпасу. Цікавий факт, друзі. FPV з осколковим боєприпасом накриває значно більшу площу саме під час повітряного підриву. Вибухаючи при контакті з землею, багато уламків йде в нікуди. І врятуватися, просто лігши на землю, значно легше. Тому цим киданням автомату Івани значно нам допомагають. Це, звичайно, не стосується такого випадку, як ось тут, коли дрон влітає прямо в п'яту точку окупанта. Дорозвідка підтверджує, що Івану додаткова допомога від нас вже не потрібна. А от його другу ми ще зможемо допомогти. Вдає з себе неживого, але нас так просто не обдуриш. І демонстрація майстерності пілотів батальйону безпілотних систем. Дрон залітає в густу посадку, точно в ціль. До речі, отак все виглядає на полях Харківщини, коли розтанув сніг. На перший погляд екстремально, але проїхати значно легше, ніж при обмерзлому ґрунті. Водій хоче покинути Z-мобіль, тому дрон підривають в повітрі. В такому випадку піхота як ціль завжди в пріоритеті. Автівка без водія далеко не втече. Обрив зв'язку, до речі, пов'язаний з великою дистанцією до цілі та радіогоризонтом. Це значить, що між дроном і антенною, який приймає сигнал, є фізична перепона. Дуже часто саме це і призводить до втрати сигналу, коли дрон спускається занизько.
Трошки роботи, друзі, по тиловій логістиці ворога. Таку техніку зараз на першій лінії прямо рідко побачиш. Ворог там пересувається на мотоциклах, квадроциклах, багі і все частіше просто пішки з вантажем у руках або якійсь тачанці. А тут у нас, як у суші-барі, сет з 3 вантажівок. Остання з об'єктивним контролем, про який я розповідав в попередніх відео. Тобто є відео не тільки того, як дрон долітає до цілі, але й як техніка горить після враження. Ворог замаскував автівку взимку зеленою маск-сіткою. Краще, звісно, ніж нічого, але нас так просто не проведеш. Перший дрон влітає в авто, вибух зриває сітку і там виявляється ще й невеликий склад з боєприпасами. Його ми теж вражаємо. Друзі, хочу з вами поділитися особистим. Я все життя не люблю зиму. А останні 4 роки кожна зима гірша за попередню. Але є все-таки одна річ, яка взимку прямо значно краще, ніж влітку. Це контрастність тепловізійних сигнатур окупантів, які ми бачимо через тепловізійні камери дронів. Невеликий технічний коментар. Цей контраст досягається різницею температури навколишнього середовища та об'єкту спостереження. І чим ця різниця більша, тим картинка інформативніша для оператора. Особливо яскраво світяться колеса та двигуни автівок. Незаведену техніку теж гарно видно, але вже по причині того, що на деревах немає листя, замаскуватися немає жодного шансу. Піхота ж світиться, наче сигнальні вогні уночі, це неможливо сплутати ні з чим. Іван, до речі, збив дрон стрілецькою зброєю, але детонація в повітрі на такій відстані фактично гарантує враження. Тим більше боєприпас був запалювальний. Гарна ілюстрація, мабуть, максимального контрасту. Отак виглядає відкрите полум'я. В кущах горить один, на полі другий. Далі по списку непогано замаскований термоковдрою незваний гість, у якого майже вийшло, але майже не рахується. Цей Іван бейсболіст, не попадає по дрону. Видно, мабуть, саме за це його і вигнали з спортивної команди. А ми виганяємо з української землі. І під кінець, поки ви дивитесь на те, як перетворюються на фарш, поділюсь з вами деякими прогнозами на цей рік. Ворог уже показав у нашій смузі відповідальності, що сили і бажання в нього ще лишилися. Уже відбулося декілька масових механізованих штурмів, які ми вам безумовно покажемо трошечки пізніше. Та й дані розвідки і перехоплень оперативної комунікації вкрай невтішні. Готуються до масового ривку, як тільки стане достатньо тепло, достатньо сухо, буде максимально довгий світовий день. Ситуацію в світі ви і самі знаєте. Чим дорожча нафта, тим більше у Росії грошей і більше апетитів до загарбання. Це дійсно так працює. Я абсолютно не здивуюся, якщо вони спробують відкрити десь ще один фронт, чи принаймні проведуть провокаційні дії. І це може бути як з Україною, так і з будь-якою іншою державою, з якою агресор має спільні кордони. Майбутнє виглядає максимально невизначеним. Але, друзі, все-таки є одна річ, яку я вам можу точно спрогнозувати. Піхота, бронетехніка, FPV-дрони, неважливо що, зайде в кілзону 3-го армійського корпусу, буде мати один кінець. Поїде до пекла. Точно так же, як і все, що ви бачили на цьому відео. Друзі, величезна вдячність всім тим, хто додивився відео до кінця. І подвійна величезна вдячність тим, хто задонатив, написав коментар або просто поставив лайк. Я сподіваюся, вам сподобалося. Ми дуже стараємося зробити так, щоб це все якомога швидше закінчилося і щоб це все ніде в світі більше ніколи не починалося. З приводу прогнозів, я думаю, що якщо ми напружимося, то за цей рік зможемо закінчити і вивести це до того рівня, щоб Росія більше не була загрозою ні для України, ні для іншого цивілізованого світу. І якщо ви хочете нам в цьому допомогти, а вас я сприймаю виключно як частину команди Тера,
то ви можете задонатити, розповсюдити це відео. Збираємо ми на оптику, щоб кожен дрон долітав до цілі. Ще раз нагадую, може хтось продивився, або за оцим QR-кодом, або в описі до відео є посилання. Дякую вам дуже, що ви з нами. Ми разом переможемо. Перемога буде спільною. Слава Україні!